На 50-ту позачергову сесію Миколаївської міської ради депутати не змогли зібрати кворум. Перемогу на чемпіонаті світу виборов миколаївський шахіст Олександр Зубов. Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві депутати не змогли зібрати кворум для проведення 50-ї позачергової сесії міської ради. Розглянути мали вето, яке міський голова Олександр Сінкевич наклав на частину проекту бюджету. Сесійна зала, зареєструвався 21 депутат. Сесія неповноважна. Для прийняття колегіальних рішень необхідна присутність щонайменше 28 депутатів. В законі написано про те, що я вітую протягом 5 днів. Я це зробив. І збираю протягом 2 тижнів сесію. Я призначив її, щоб вона зібралась. Сесія не зібралась. Так, нормально я все зробив. Я не можу приводити депутатів за вуха до сесійної зали. Вето на частину прийнятого бюджету міста накладено наступного дня після прийняття бюджету. Це сталося 21 грудня під час 49-ї сесії міської ради. Сьогодні у повному складі на сесію прийшла фракція «Самопоміч», декілька депутатів від «Нашого краю» та від БПП. Найбільша неявка у опозиційного блоку. Ми підтримуємо і погоджуємося з тим рішенням. Ми підтримуємо і погоджуємося з тим рішенням про ветування частини проекту рішення відносно бюджету 2019 року і не підтримували би подолання вашого вето. Якщо депутати не оскаржать вето, то список проєктів, які будуть профінансовані з бюджету, буде затверджувати своїм рішенням виконком. Раніше схема була інша. Проєкт розробляв виконком, потім його передавали на розгляд бюджетній комісії, після чого, якщо його 2 рази не узгоджували, проєкт передавали на сесію, перед якою він мав знаходитись на сайті міськради 20 днів. Коли депутати спробують зібратися наступного разу – невідомо. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві мешканці 5-поверхівки скаржаться на керуючу компанію «Місто для людей Миколаїв». Які претензії висувають, дізнавалися наші кореспонденти. Павло Гареєв – мешканець будинку по вулиці архітектора Старова. Місяць тому чоловік помітив на будинку вологу пляму. Говорить, причина її виникнення очевидна і усунути її неважко, але керуюча компанія не хоче цим займатися, говорить чоловік. Тече з'єднання от цього коліна і от цієї труби. Тече з'єднання ось цього ось коліна і цієї труби. Абсолютно ніхто нічого не зробив. Сьогодні у підсумку дощ. У нас знову вогка стіна. У нас знову стіна тече. І ось подивіться, насправді ось воно, ось цей ось зливостік, ось він і капає, ось тут. Невже не можна їм щось зробити? Наслідки протікання вологи помітні і всередині будинку. Уже дійшло, от, бачите, от воно дійшла ця сирість, от воно все пройшло. Штукатурка вже сипатися почалася, не штукатурка, побілка вже сипатися почала. Вон, бачите, хто за це відповідає? Хто буде нести за це відповідальність? Місто для людей. Павло Гареєв розповідає, протягом грудня неодноразово звертався до керуючої компанії «Місто для людей Миколаїв». Вчора написав акт претензію. Результату чоловік поки не побачив і не розуміє, за які послуги мешканці щомісяця платять компанії. Поцікавився, чи зробили вони щось. Тому що я не бачив, щоб щось було зроблено. Вони мені сказали, так, були, прочистили трубу з Ливостоку. Це є брудні відписки, місто для людей. Чому? Тому що абсолютно ніхто не був. Ані у під'їзді, ані на горищі. Заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв» Наталія Тимофєєва каже, 14 грудня компанія прийняла звернення від мешканців будинку щодо поточного ремонту з Ливостоку. Наші співробітники вийшли, прочистили його, на теперішній час поставили в план, в кратчайший термін повинні це відремонтувати, да, згідно з нашими тарифами, згідно з нашими послугами. Термін виконання робіт Наталія Тимофєєва поки назвати не змогла. Говорить, не все залежить від компанії. Перш за все, це погодні умови. Тому що це роботи важкого характеру, це висота. Робітник повинен піднятися, правильно? Як би не було, це охорона праці. Тому в кратчайший термін ми виконаємо. Я думаю, зараз це наладиться і ми зразу виконаємо цю роботу. Інші мешканці будинку спілкуватися на камеру відмовилися.
Поза камерою повідомили, що мають наміри відмовитися від послуг керуючої компанії, аби утворити ОСББ. Їх співпраця має завершитися 1 березня 2019 року. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні від ранку у Миколаєві на маршруті номер 21 курсує автомобіль «Рута», з даху якого на пасажирів капає вода, а сидіння накриті поліетиленовими пакетами. Із середини дах автомобіля у 4 місцях заклеєний картоном, скотчем, забитий фанерою та мокрий. Вільні місця порожні. Водій замість відповідей на питання показав аркуш паперу, схожий на маршрутний лист. На ньому штамп із написом «Перевірено», датований 20 грудня. Начальник відділу транспорту, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Олег Кукса обіцяв зателефонувати особисто директору підприємства «Автовіола Плюс» Ігору Терьохіну та повідомити про автомобіль, який не відповідає санітарним нормам громадського транспорту. Ми зв'яжемося з керівником даного підприємства, щоб він зняв даний транспортний засіб з лінії. Також ми проводимо вибіркові перевірки по транспортним засобам, складаємо акти і направляємо припис на перевізника. Після 3 таких приписів на протязі поточного року ми можемо з ними розірвати договір. У договорі про перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті у пункті 2.3.3 написано: перевізник зобов'язаний організовувати проведення контролю технічного та санітарного стану автобусів перед початком роботи. Голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович каже, причина проблем з громадським транспортом, зокрема і санітарного стану, у тарифах на перевезення. З одного боку, перевізники, які, на жаль, вимушені працювати в таких умовах, тому що фінансова спроможність їм не дозволяє оновлювати парк автомобілів своїх. З другого боку, є населення, яке обмежено в здатності оплачувати за послуги, і тому орган, який приймає сьогодні згідно з законом тарифи, це виконавчі комітети відповідних рад, в нашому випадку міської Миколаївської міської ради. Зважаючи на платоспроможність населення або з якихось інших міркувань, не встановлюють необхідний і той тариф, який би відповідав і покривав собівартість цієї послуги. Директор фірми-перевізника Ігор Терьохін згоден спілкуватись із журналістами Суспільного тільки за робочим номером телефону та лише з 9 до 14 години. Ми телефонували о 13.39. Нам не відповіли. Ми надіслали йому повідомлення, проте до кінця дня на зв'язок із нами він не вийшов. Після того, як автомобілем зацікавились наші журналісти, з лінії його зняли. Про це журналістам Суспільного повідомив Олег Кукса. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На дитячий лист до Діда Мороза у соціальній мережі Facebook відгукнулись миколаївські та житомирські рятувальники. Для 5-річного Артема Коноваленка спільно готували подарунки та екскурсію. Пожежна машина від будинку забирає хлопця разом з мамою. У супроводі рятувальників рушають. Дістаючий пожарник. Супер. На якій машині ми їдемо? Пожежна, звісно. Кінцева зупинка – перша державна пожежно-рятувальна частина. Тут Артему Коноваленку показують спецтехніку та дають власноруч випробувати спорядження. Все, держи, я тепер не відкриваю, держи. Ого! Закривай тебе. О, на завершення хлопцю вручили подарунки, які він замовив у листі. Праздником сюди! Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.
Шахіст з Миколаєва переміг чемпіона світу. У Санкт-Петербурзі триває чемпіонат світу з швидких шахів. У сьомому турі міжнародний гросмейстер Олександр Зубов переміг норвежця Магнуса Карлсена, єдиного у історії цього спорту переможця усіх шахових категорій. Партія завершилася достроково. Карлсен визнав поразку. Перед турніром сподівався, що ця зустріч состоїться. Перед турніром сподівався, що ця зустріч відбудеться. Тому що були випадки. Дуже висока вірогідність того, що я зіграю з чемпіоном світу. Тому, коли я побачив жеребкування, я ніскільки не засмутився. Навпаки, я був дуже щасливий зіграти з Магнусом. Не ставив за мету обов'язково перемогти. Моя мета, в принципі, у всьому турнірі була надійна гра, і я хотів показати свої найкращі якості. Після перемоги над чемпіоном світу українець програв російському спортсмену Петрові Свідлеру. Сьогодні – останній день чемпіонату. 35-річний Олександр Зубов після 8 турів має 5 очок і посідає 31-ту позицію. Наступну партію українець зіграє проти представника Вірменії Роберта Ованісяна, який має такий самий очковий доробок. Це була остання інформація випуску. Більше новин дивіться вже завтра. Я з вами прощаюся. На все добре.